У студії Діана Коржук. Вітаю. Світлана Магас зі мною в тандемі працює. Ну і далі коротко, про що говоримо у випуску. Ще у 38 прикарпатців підтвердили діагноз COVID-19. І разом зроблено 337 тестів. Це одна з найбільших, фактично в даний час найбільша кількість лабораторних аналізів ПЛР. Майже 45 мільйонів гривень з державного бюджету спрямували для будівництва спорткомплексу в селищі Брошнів Осада. 26 мільйонів вже освоєно. Ця будівля є двоповерховою. 12 садків Івано-Франківська відремонтують за програмою НЕФКО. На літо запланована повна заміна системи опалення і встановлення нового теплопункту. За минулу добу з підтвердженим діагнозом коронавірусна інфекція померла 67-річна жінка із Надвірнянського району. Загалом на Прикарпатті зареєстрували півсотні летальних випадків. Ще у 38 Прикарпатті діагноз підтвердили. За словами голови Івано-Франківської ОДА Віталія Федорєва, за останню добу обласні лабораторії зробили рекордну кількість ПЛР-досліджень. Якщо ми на початках робили 54 тести, 30 за добу, за сьогоднішню добу нами всіма лабораторіями обласного лабораторного центру, лабораторії клінічної інфекційної лікарні та лабораторії обласної клінічної лікарні разом зроблено 337 тестів. Це одна з найбільших, фактично в даний час найбільша кількість лабораторних аналізів ПЛР. І воно дає мені надію, що ми швидко зможемо робити ті тести необхідним людям. Також Віталій Федорів повідомив, спочатку фіксування хворих на COVID-19 в області до апаратів штучної вентиляції легенів було підключено 39 хворих, більшість з них померли. Підключеними до апаратів ШВЛ зараз залишаються 6 людей. А в Україні за останню добу коронавірус виявили ще у 456 людей. Це майже на півсотні більше, ніж минулої доби. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. Серед тих, у кого виявили вірус – 33 дитини. На цій карті ви бачите офіційну інформацію про інфікованих, де і скільки їх є. Найбільше хворих нині в Чернівецькій області – майже 1500 випадків, трохи менше в Києві. Загалом від початку пандемії коронавірус підтвердили у майже 10 000 людей. Відзавтра міська рада Франківська виплачуватиме обіцяну матеріальну допомогу за квітень медикам, які боролися із коронавірусом. Це гроші із міського бюджету, про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. Виплати в 10 тисяч гривень пообіцяли не лише міським, а й обласним лікарням. За словами Руслана Марцінківа, заклади вже подали відповідні звернення, зокрема, центральна міська клінічна лікарня та обласна інфекційна. Також очікуємо, що держава нарешті дасть кошти за березень, тому що той, хоч тих коштів обмаль є, це 1 300 000 на міську клінічну лікарню номер 1, а ми дали за попередні місяці 6 500 000, але медики давно це очікують. Відзавтра у Франківську запрацюють ринки. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. Проте працювати базари мають, дотримуючись санітарних правил. Контролювати це буде держава. Карантин уряд планує поступово послаблювати, а 11 травня запровадити так званий адаптивний карантин. Це означає, що посилювати заходи по боротьбі з коронавірусом будуть лише в тих регіонах, де кількість нових хворих зростатиме суттєво, розповів Денис Шмигаль. Це означає, що в разі спалахів інфекції в окремих регіонах ми будемо посилювати карантин саме там, а не в цілому по всій країні. Але це наступні наші кроки після 11 травня. Ми також маємо усвідомити, що навіть після відкриття всіх закладів та транспорту маски, дезінфектори, соціальне дистанціювання, гігієна особиста нікуди не дінуться. Відтепер це норма. Близько 116 мільйонів гривень з державного бюджету передбачили для Івано-Франківщини в межах програми «Велике будівництво». Про це сьогодні на брифінгу повідомив голова облдержадміністрації Віталій Федорів. Майже 45 мільйонів спрямували для будівництва спорткомплексу у селищі Брошнів Осади Рожнятівського району. Скільки коштів вже витратили та як виглядатиме майбутня спортивна споруда, розповів голова Брошньо-Осадської ОТГ. Станом на цю хвилину 26 мільйонів вже освоєно. Ця будівля є двоповерховою. Ми бачимо позаду нас, це головний спортивний зал, в якому буде розміщено трибуни глядацькі. Одночасно
ми можемо розмістити 150 глядачів, але є можливості встановлення додаткових трибун, де буде розміщено 400 глядачів у загальному. Загальний зал спортивний має ширину ігрового поля 38 на 18. Ну, звичайно, там будуть ще бігові доріжки, тобто площа набагато більша. І загальна площа цілого спортивного комплексу – 2000 квадратних метрів. 12 дитячих садків Івано-Франківська відремонтують цьогоріч за програмою Міжнародної північно-екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Зокрема, проводяться отеплення фасадів закладів, встановлення теплопунктів, заміна вікон та дверей та заміна системи опалення. Директор Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради Ігор Максимчук розповів, що такі ремонти передбачені щорічно до 2023 року. Більше в сюжеті Олександра Букатюка. Франківчанка Євгенія Біла водить вже третю свою дитину в дитячий садок «Калинонька» і цього року поведе четверту. Ми дуже задоволені тим, що нарешті садочок утеплюють, тому що це перш за все здоров'я наших дітей. Тобто, коли холодно, цей міжопалювальний сезон восени і наприкінці опалювального сезону весною доволі таки прохолодно, неприємно, сиро в приміщеннях. Тобто утеплення, воно зіграє великий плюс для наших дітей, тобто буде тепло, затишно, комфортно. Директор дитячого садка «Калинонька» Тарас Голей каже, що для утеплення та інших робіт його заклад обрали спеціалісти представництва «НЕФКО» в Україні, попередньо провівши експертну оцінку. Роботи по утепленню почалися зовсім недавно. Можна сказати, що впродовж 10 робочих днів здійснено дуже стільки багато робіт. І я думаю, що ближчим часом так буде і продовжуватися. І на літо запланована повна заміна системи опалення і встановлення нового теплопункту, що ми зможемо самі регулювати температуру в приміщеннях закладу впродовж опалювального сезону. Директорка дитячого садка «Малятко» Ірина Мушак говорить, що на ремонтні роботи в садку чекали 3 роки. Наші ремонтні роботи по програмі «НЕФКО» були заплановані на березень-травень. І зрештою воно все йде так, як і планувалося. Починатися мало все з того, щоб спочатку облаштувати теплопункт, який знаходиться на території закладу. З 12 травня буде відбуватися заміна труб в самому закладі. Аж тоді буде відбуватися утеплення фасаду. Директор департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради Ігор Максимчук каже, що ремонтні роботи в дошкільних закладах повинні завершити до початку нового навчального року. Надзвичайно великий об'єм робіт, і якщо ми його зреалізуємо, а ми обов'язково його зреалізуємо, до початку навчального року, то діти будуть навчатися в нових сучасних умовах. На сьогоднішній день ремонтами охоплено 12 закладів дошкільної освіти та завершуються ремонтні роботи у 3 ліцеях. Це ліцеї номер 13, 20, 22 та дошкільні заклади освіти – це номер 1, 2, 3, 9, 11, 15. 19, 20, 27, 29, 30, 34. В кожному з перерічених закладів освіти проводиться той чи інший об'єм робіт. Ігор Максимчук говорить, що перші ремонтні роботи по програмі «НЕФКО» відбулися в 2018 році. Тоді вдалося відремонтувати 9 дитячих садків. Олександр Букатюк, Олег Головешкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Мешканець 110-річної старовинної кам'яниці на вулиці Грушевського, 1 у Івано-Франківську без погодження з управлінням архітектури пробиває окремий вхід у власний підвал. До чого може призвести така діяльність, з'ясовувала Оксана Василик. Станіслав Вознюк, який орендує магазин одягу 5-10-15 у будинку на вулиці Грушевського, 1, під яким, власне, тривають будівельні роботи, телефоном розповів, що їх проводить сусід зверху. Він є власником цього підвалу.
Мені, звичайно, не вигідно, що він це робить, тому що прохід тут і так вузький. Зробило таку незручність. Та плюс, ну, зараз воно взагалі жахливо виглядає, не знаю, що вони там планують. Але я бачу, що роботи йдуть, і вони вже бетонують, якісь дошки завезли. Ну, тобто, вони не зупиняються. Хоча я сам, власне, подав заяву в міліцію на них, просто, щоб перевірили. Та, ну, таку загальну заяву, просто цікаво, от, що вони роблять, чому риють, як громадянин України. Я так і поняв, що вони обмежились штрафом. Поки що штраф 1300 гривень. Із власником підвалу мені сьогодні не вдалося зв'язатись. Почали копати поблизу старовинної кам'яниці на початку квітня, каже начальник управління архітектури, дизайну та містобудівної діяльності Івано-Франківської міської ради Орест Кошик. Подана заява в міський відділ нас поліції, яка зараз проводить слідство на предмет внесення, правильно називається, внесення реєстру кримінальних справ. Ми це ще два тижні тому робили, чи три, відколи та історія почалася відразу. Фактично, бо зверталися в ДАБІ, теж арбудконтроль не може здійснити перевірки в зв'язку з карантином, бо перше, а по-друге, їх там ліквідували. Власне, ми змушені були в поліцію звернутися, єдиний орган, який може зараз щось зробити. Краєзнавець Ростислав Гандзюк розповідає, що цю кам'яницю збудував домовласник Ісаак Майєр Горовіць. На будинку є точна дата завершення будови – 31 травня 1910 року. Сьогодні це пам'ятка архітектури місцевого значення. Будинок був зведений для проживання мешканців міста Станіславова та приїжджих гостей, які не мали свого житла, і вони тут оселялися на деякий час за обумовлену плату. Будинок є цінний як в архітектурному, так і в історичному плані, тому що він є триповерховий, рустований замковим таким камінням, збудований з цегли, має горище, має підвальні приміщення. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Поліція, за даними зверненнями, проводить перевірку. Про це повідомила речниця обласної поліції Христина Максимчак. Після виходу з карантину всіх футболістів Прикарпаття перевірять на коронавірус. Далі – тренування в групах по кілька гравців та продовження участі у чемпіонаті. Про це сьогодні кореспондентам Суспільного розповів головний тренер Івано-Франківської команди Володимир Ковалюк. Як проводить час команда Народного футбольного клубу на карантині сьогодні, у День українського футболу, дізнавалася Ілона Шевченко. Позаду мене порожні трибуни та поле. Вийти на стадіон, бодай, для тренування гравці зможуть не раніше, ніж 12 травня. Про це нам сьогодні розповів головний тренер футбольного клубу Прикарпаття Володимир Ковалюк. Так як вони говорять, щоб ми починали у червні, з числа 6-го. 6 червня, це ми десь маємо закінчити десь 6 серпня. Знаєте, закінчимо 6 серпня, і нам треба вже знову новий починати чемпіонат. І воно трошки накладно буде, бо тому що перша ліга – це є велика географія. І ви маєте розуміти, що нам, ну, любий виїзд – це є тисячу кілометрів. За словами Володимира Ковалюка, 50% заробітної плати за квітень підуть на потреби медичних закладів. В такий спосіб команда допоможе у боротьбі з коронавірусом. Це зрозуміло, що у нас зарплати невеликі, але якось ми то переб'ємо це, і нехай ті кошти, які ми виділили, щоб вони пішли на допомогу нашим людям і щоб вони побистріше виздоровіли. І я думаю, що це така правильна акція, і зараз більшість команд так роблять, що відмовляються від якоїсь частини зарплати, щоб було на лікарство. Футбольний експерт Олександр Дем'янчук в сезон 2019-2020 років тренує юнацьку команду футбольного клубу «Угорники». У Прикарпатті працював із 2016 до 2018 року. Каже, в історії світового футболу це перша ситуація із довгою перервою у чемпіонатах, не враховуючи світові війни. Сам цікавився цим питанням, які причини взагалі могли бути таких відтермінувань, то це військові дії або якісь внутрішні заворушення в країнах різних, які відбувалися. Був лише випадок, коли близько 10 років тому назад, це сезон 2008-2009, також навесні в Ісландії вулкан з дуже важкою назвою, там Ейфлюд чи якось так, він вибухнув, і в Європі авіасполучення було обмежене. І тоді багато матчів вони просто переносилися на період, коли літаки знову зможуть літати.
А ось таких ситуацій, щоб через епідеміологічну ситуацію відміняли, призупиняли їх, в принципі, наскільки мені відомо, підкреслюю, то в історії світового футболу не було. За словами головного тренера футбольного клубу «Прикарпаття» Володимира Ковалюка, 1 травня футболістам надішлють програми з фізичної підготовки. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це остання інформація у цьому випуску. Я поки прощаюсь, ну а вам бажаю вдалого вечора та хороших новин.